23 числа трошки прихворів, мав запалення, гайморит. І мені зробили направлення на Одеський госпіталь для проходження лікування. Але 24 числа зранку, десь близько 4 години, почалися ці всі вибухи. Тоді вже я зрозумів, що ситуація якби в загальному не є провокаційна, а це вже є якби повністю початок бойових дій. Ось. І тоді я прийняв рішення, що потрібно їхати до своїх хлопців. І до своїх хлопців командир мотопіхотної роти з батальйону «Київська Русь» старший лейтенант Дмитро Чавалах приїхав того ж дня. І ранок Великої війни вони зустріли в районі Олешківських Пісків на рубежі між Херсоном та Каланчаком. Противник, прорвавши адміністративний кордон зі сторони Криму, рухався в напрямку Херсона, десь приблизно зі сторони Чангар, Каланчак. В цей момент ми зрозуміли, що противник явно нас чисельно перевищує, тому що була наявна важка техніка, авіація. Зрозуміло, що потрібно противника зупиняти, тому що на той момент в бойовій готовності і на найближчих рубежах знаходилася тільки наша бригада. Було прийнято рішення відійти до Антонівського мосту, там, де ми б змогли закріпитися і більш зосереджено наносити йому ураження. Але підійшовши до Антонівського моста, зрозуміли, що Крим вже знаходиться під їхнім контролем. І тоді ворог відкрив вогонь по українських військових, бив потужно з мінометів. Для роти Дмитра був лише один шанс на порятунок – іти на прорив. Почавши рух по мосту, сама місцевість мосту схожа якби на цю, тому що там справа і зліва знаходились дачні масиви і велика кількість оцих плавнів, комишів, зарослів. І ось вони, якби противник ховався, користувався цією місцевістю, він ховався. В принципі, відстань моста там приблизно 1,5 кілометра. Нам довелося десь близько 1,5-2 годин проходити цей міст з боєм. Прорвавши міст, піднялися в район залізничного моста. Там дорожнє полотно з'єднується з залізним мостом, який проходить над дорожнім полотном. Проїхавши вже під цим полотном, піднялись наверх, знайшли безпечне місце. Після чого отримали команду відкотитися трішки назад для того, щоб прикривати відхід вже тилових підрозділів батальйону і бригади. Слідуючи до цього мосту, по нам відкрили вогонь снайпера. Ось. І буквально другим чи третім пострілом я вже отримав поранення. Я встиг повідомити по радіостанції про поранення, те, що поранений я і те, що в мене є також поранені. Ну, на той момент я не знав, що в мене вже є 1/200. Ось, після чого втратив свідомість. Причому били російські снайпери цинічно, аби завдати нашим бійцям якнайважче поранення. Всі військовослужбовці, які отримали поранення, всі мали поранення пахової зони. Тобто ті снайпери, які стріляли, я не думаю, що всім трьом вони чисто випадково потрапили в пах. Тобто це було ціле направлено для того, щоб, я не знаю, деморалізувати може, чи нанести максимальних якихось травм. Поранених військових з поля бою евакуювали побратими, а місцеві жителі доставили бійців до тероборонівців. Там же я якби втратив свідомість повторно. З нас всіх повністю зрізали одяг для того, щоб максимально швидко оглянути. Відповідно, після таких маніпуляцій в мене якби не залишилося ніяких ні документів, ні паспорта, ні посвідчення водія. Тобто в даний момент якби це все відбувається в стадії відновлення. Тому важко пораненого Дмитра перевезли до Херсонської лікарні. Медики його негайно прооперували. І коли офіцер відійшов від анестезії, повідомили, що окупанти зайшли в місто. Медики зробили все, аби зберегти наших поранених від розправи рашистів. Окупанти почали навідуватися по лікарнях. Вони почали шукати поранених військовослужбовців. Але лікарі, які знаходилися там в лікарні, вони всіх нас оформляли як просто цивільних людей, які постраждали під час бойових дій.
Тобто на нас не було ніяких ознак, що ми військові, нам дали цивільний одяг. Тобто ми і нас розселяли по різним палатам, причому нас попередили, що не говорити, що ми військові, нікому, крім лікарів. Ось. І після того, як перший раз в лікарню навідалися окупанти, я зрозумів, що рано чи пізно вони будуть детально перевіряти нас всіх, вплоть навіть до поранень. Ось. І я тоді зрозумів, що потрібно з лікарні переміщуватися в якесь більш безпечніше місце. Ось. Після чого зв'язався з волонтершою, з якою я постійно підтримував зв'язок, це пані Люба. Багато хто знає її під позивним «Відьма». Ось. І після чого вона мене зв'язала з чоловіком, який був місцевим жителем самого Херсону. І на 28-й день він приїхав до мене, він забрав мене з лікарні, привіз до себе додому, де я вже потім знав, що в нього, як виявляється, є дружина, діти, тобто сім'я. І ну, привозячи мене до себе, він ставив під загрозу не тільки себе, а ще й свою сім'ю. Ось. При цьому вони мені не відмовили. І всі наші хлопці, які після виписки з лікарні знаходилися в сім'ях, ну, тобто ті сім'ї, до яких зверталися, вони не відмовляли. І навіть були такі випадки, що лікарі просто забирали до себе додому оцих поранених і переховували їх. Так, під носом у ворога херсонці рятували наших військових. Українське місто продовжувало життя в окупації. За 3 місяці, перебуваючи в Херсоні, я тільки 2 рази був на свіжому повітрі. Перший раз – це коли мене забирали з лікарні на квартиру, а інший раз – це вже коли забирали, ну, проводили евакуацію з міста Херсона. Ось. І якби оці всі мої перекури, там лишній раз хотілося подивитися, подихати свіжим повітрям, я виходив на балкон. І більше старався виходити в нічний час. Мене дуже сильно здивувало, що в цьому маленькому парку, який знаходився під будинком, дуже часто люди сиділи і співали українські пісні. Тобто це для мене було як живильний елемент. Це придавало сил просто спостерігати на людей. І я розумів, що на той момент проводяться масові мітинги людей проти окупації міста. Ось, і в той момент я розумів, що місто не здається. Місто, як було, є, і воно буде українським. Та згодом перебування в окупації стало неможливим. Насамперед Дмитро боявся за життя людей, які його переховували. Поступила інформація, що окупанти починають робити маленький перепис населення, при цьому вони проводили обшуки квартир. Я боявся за сім'ю і більше боявся за те, що якщо мене візьмуть в полон, то мене будуть змушувати говорити те, що їм потрібно донести до всього світу і не тільки. Ось був більше страх за цю сім'ю і за страх те, що я в їхніх руках виявлюся як зброя. Вони будуть не використовувати в своїх оцих планах, намірах. І допомога прийшла. Дмитра та інших поранених військових евакуювали з Херсона і для цього провели спецоперацію. Професійні і зухвалі хлопці, які просто зайшли на територію противника, зібрали цю групу людей, яких потрібно було забрати, і просто перед носом противника вивезли нас. Тобто це було зухвало і професійно. Військова служба для Дмитра Чавалаха – і сенс життя, і покликання. Після школи на Хмельниччині він вступив до військового коледжу сержантського складу у Кам'янці-Подільському. Потім закінчив Національну академію сухопутних військ імені Сагайдачного і воює за Україну з 2014-го. Пішов на фронт ще 19-річним хлопцем. Найперша моя нагорода, відзнака, це відзнака військовий коледж сержантського складу, яку я отримав у 2013 році за успішне закінчення сержантських курсів. Потім я отримав нагороду від міністра оборони за участь в антитерористичній операції. Разом з нею отримав посвідчення учасника бойових дій та також відзнаку ветеран війни. Ось. Ну, наступні вже офіцерські відзнаки.
отримав відзнаку за зразкову службу. Ось і остання моя, крайня моя бойова нагорода – це козацький хрест 3-го ступеня, яку я отримав за попередню ротацію на території Донецької області. І ще одна нагорода від пана президента. І я думаю, що найближчим часом наш президент золоту зірку вручить моєму сину. Так і сталося. За порятунок побратимів і оборону Херсона старшому лейтенанту Дмитру Чавалаху указом президента присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золотого Зірка. Почувши цю новину, односельці подумали, що посмертно. Це ж наші родичі. Наші родичі, вони дивилися, це вже пізно вночі було це трансляція, і вони дивилися, і вони не зрозуміли. Бо там, знаєте, як говорилося спочатку, кому посмертно, а тоді зразу переключилися, що кому так. І от вони не зрозуміли суть. І почали телефонувати і плакати, що от таке, що случилося з Дімою, що посмертно нагородили його. Я сказала, що це неправда, що він живий, здоровий, що він поранений тяжко і лежить в лікарні. Та сам Дмитро героєм себе не вважає, натомість пишається старшим братом, теж військовим, та своїми побратимами. Хотів би згадати загиблих Сергія Косенкова і Сергія Тімкова, військовослужбовців мого підрозділу, які загинули 24 числа, і також хотів би висловити співчуття родинам загиблих, які віддали своє життя в цій важкій війні. І завдяки їхній цій жертовності ми зараз можемо вільно ходити по нашій землі. І ми неодмінно здобудемо велику перемогу. У цьому старший лейтенант Дмитро Чавалах не сумнівається ні на секунду. Розумієте, ця війна триває занадто довго. Вона триває і не з 24 лютого, і не з 14 року. Вона триває вже сотні років. Тому цього разу нам треба дати їм такої відсічі, щоб вони просто в майбутньому років через 50, а то й 100 просто від фрази «Україна» їх отак починало трусити і зуби зіймалися. Тому я думаю, перемога в даній битві, я надіюсь, буде швидко. А от перемога в загальній війні, яка триває вже сотні років, також надіюся, що закінчиться на цій нашій перемозі, яка буде швидко і, надіюсь, не заставить себе чекати. А ще Дмитро Чавалах мріє вивчитися ще й на психолога і мати свою родину у мирній Україні. Марічка Золота, Наталія Сінченко, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.